Сьогодні ми пропонуємо вам трішечки подумати про своє здоров'я, про вашу посмішку. І у цьому нам допоможе наш сьогодні наступний гість. Це Ірина Мазур, стоматолог та доктор медичних наук. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо вам, доброго що ви завітали. Ранку. Досить так символічно. Ранок, говоримо про зубки. І взагалі хотілося б зараз зрозуміти, а з якою проблемою найчастіше до вас звертаються. Раніше я знаю, що це був карієс, коли зверталися саме батьки дітей. Що це зараз? На сьогоднішній день це проблеми з захворюванням тканин пародонту. Якщо навіть ми подивимось рекламу, то перш, коли рекламують якісь засоби догляду запорожненої рота, кровоточивість ясен. Ніби така нескладна проблема, кровоточивість ясен, разом з тим, це дуже і дуже визначальна проблема для стоматологічного здоров'я. Ну, давайте, наприклад, зробимо порівняння. Якщо ми пошкодили палець, розрізали і пішла кров, ми що робимо? Ми беремо антисептичні засоби, обробляємо рану. А в даному випадку, кожного дня, коли ми пережовуємо їжу, коли ми чистимо зуби, виникає кровоточивість ясен. Реклама нам дає інформацію, що ніби ви використовуєте той чи інший засіб, обов'язково це треба робити. І проблема буде знята. Ні. На жаль, нам необхідно піти до лікаря-стоматолога і зробити професійну гігієну порожнини рота. Як ми регулярно відвідуємо перукаря, косметолога, нам необхідно регулярно відвідувати лікаря-стоматолога. І якщо, не дай Боже, у вас з'явилась кровоточивість ясен, то не треба експериментувати. Це говорить про одне. Ви запізнились к лікарю з профілактичним оглядом і з професійною гігієною. І вам необхідно просто піти до лікаря. Як висновок, виходить все просто. Просто не треба відтягувати той момент, коли потрібно завітати до стоматолога. Ви знаєте, стоматологів завжди бояться. Бояться, тому що знаю. Пов'язано з болем. Дуже добре знаю. Можна я поясню нашим телеглядачам, чому? Чому? Якщо на поверхні шкіри є один квадратний міліметр, один-два чутливих волокна нервових, так, то на поверхні зуба один квадратний міліметр – 15-20 тисяч. Ви розумієте, наскільки це відповідальна структура тверді тканині зуба? І як наслідок, вона дійсно дуже чутлива. Якщо говорити відверто, я кожного дня чую звук бормашини. І для мене це не є проблемою, поки я не перетну межу і не сяду в крісло стоматолога. Потім я теж боюсь. Як і усі, нормально. Ви також, так? Я також боюсь, це нормальна фізіологічна реакція. Але, якщо, наприклад, ми говоримо про дітей, вони дуже бояться лікарів. Але коли ви прийшли перший раз до лікаря-стоматолога з болем, коли вже трошки минула проблема, ви прогавили, тоді дійсно і дитина лякається, і вона ненавидить на все життя того лікаря-стоматолога. Діти – найвідповідальніші наші пацієнти. Якщо їм сказати, що ти прийдеш з профілактичною метою через 3 місяці, приходить і нагадає ще батькам. Як же, ми запізнюємося до лікаря. Але коли він коли дитина приходить з профілактичною метою, це пов'язано з чим? Ми робимо щіточкою, очищаємо поверхню зуба. Так. Ну, ви знаєте, як, наприклад, намащувати лак на поверхню нігтя. Ми покриваємо втористим лаком. Якщо є ризик розвитку карієсу в фісурах, такий на поверхні жувальній зубів ямочки, то ми закриваємо фісурами. Дитині жодного моменту не боляче. Але ми можемо, і сьогодні це дійсно можливо, виростити дитину без карієсу. Тому 1 вересня, як ви йдете в школу, от я закликаю наших телеглядачів 1 вересня піти до стоматолога, тому що необхідно зробити повністю профілактичні заходи, як малюку, так і дорослому. Коли ви, до речі, останнього разу були у лікаря? Так, останнього разу у стоматолога я був десь місяць тому назад. Профілактичною чи лікувальною? Лікувальною. А як часто ви... місток робили. Місток це робили. Я сам у всьому винен. Так. І я, до речі, хотів продовжити вашу думку. Так. Мені дуже приємно, що стоматолог і доктор медичних наук також каже про те відверто, що боїться стоматологів. Просто я все своє свідоме життя їх боявся. Перестати я їх боявся, напевно, десь місяці зо 3.
І... Ви зустріли свого стоматолога. У мене є свій стоматолог. Якому ви довіряєте? Це дуже-дуже правильно. Є. І я отут, у мене є якраз два запитання. Угу. Перше, хотів би уточнити, от на ваш погляд, якщо брати дитину, так, яка вперше приходить до стоматолога, угу. От як правильно потрібно чи її підготувати, чи можливо якось домовитись зі стоматологом, щоб він з нею якось комунікував на зрозумілій їй мові, аби він не лякався? Так, сьогодні дитячий стоматолог – то окрема професія. Ага. І вони мають навчитися комунікувати з дітьми. І це залежить більшою мірою і від батьків. Так. Коли вони лякають, от не будеш слухатись, підемо до лікаря, і він зробить тобі боляче. Звичайно, дитина буде боятися. Але якщо дитину налаштувати на профогляд, перше відвідування, як зазвичай, це ознайомче. Вони там щось їм показуємо, показуємо, як от одує дуйка, як там водичка л'ється. Можливо, інколи, коли сідає мама, і на прикладі мами, що їй не боляче, так. Вона посміхається, ми показуємо, як відбувається ця подія. Але потім вже ми все ж таки налаштовуємо, щоб дитина сіла. Якщо вона прийшла з метою професійного огляду, професійної гігієни, їй абсолютно не боляче. І це дитина запам'ятає на все життя. І як наслідок, вона буде приходити до лікаря-стоматолога із задоволенням. І ще й нагадувати батькам. Але якщо не лікувались зуби, не доглядали запорожненої рота, і виник біль у дитини, дитина не спала усю ніч, вона приходить до чужої людини, вона налякана, їй болить, звичайно, реакція буде неадекватна. І вмовити таку дитину вкрай складно. Тому що, ну, є папа, мама, і комунікація інколи буває дуже затруднена. І чекати, щоб вже на тому етапі робити загальне знеболення, ну, це неправильно. Все ж таки профілактика. Профілактика, так. І тоді... Зробіть добре для лікаря-стоматолога. Не хворійте. Боже, як це прекрасно звучить, слухайте. Да. І я, коли навчаю своїх пацієнтів чистити зуби, я кажу, давайте я вас навчу, щоб ви не мали проблем зі стоматологією. І так. Це можливо сьогодні. Наприклад, моя дитина кожні 3 місяці, коли тільки прорізались постійні зуби, відвідувала стоматолога з профілактичною метою. Тепер, куди б він не пішов, жоден стоматолог не зробить йому погане. Чому? У нього немає карісу. Пані Ірина, ми не можемо не скористатися можливістю уточнити, як же правильно чистити зуби, аби забути про усі проблеми. А от давайте разом зараз з вами і з телеглядачами ми це питання розглянемо. Скільки має бути зубних щіточок, паст для нас, для того, щоб ми доглядали порожнину рота правильно? Перше. Кажіть, будь ласка, якою щіточкою ви чистите? Мануальною? Самі? У мене і така, і така. І електрична. О, то ви вже прогресивна людина. Так, сьогодні тільки електрична або ультразвукова щітка. Чому? А мануальна? Мануальна, ну, якщо, наприклад, розрядила щіточка. Або ви кудись поїхали і не взяли електричну. Має бути мануальна щіточка. Тоді це все правильно. Чому? Один рух. Ви робите за певну кількість часу. А електрична чи звукова щіточка зробить значно більше. 1000. І більш якісно очистить поверхню зубів. Це перше. 2 хвилини ми маємо чистити зуби разом з спеціально підібраною зубною пастою. Тому що одна зубна паста для усієї родини – це неможливо. У мами, наприклад, проблеми – кровоточивість ясен. У дитини – карієс. І там має бути зовсім інша зубна паста. А тут ще момент, просто я по собі знаю, без втору я собі купляю зубну пасту, тому що, ну, мені не можна, наприклад, таку. І а чому вам не можна? Тому що такі з дитинства були, як, знаєте, п'ятнишки, як воно правильно не знає. Флюорос. Тобто сказали, що через це не можна. Тим більше носила блабрекети, це було там, погіршилася ця ситуація, і сказали, паста тільки без втору. І ось саме її я використовую, проте раніше ніхто мені про це не казав, саме до брекетів. І я весь час користувалася звичайно. Як тільки почала користуватися цією пастою, результат одразу на обличчя, зуби стали світлішими, білішими. Я мушу сказати, що сьогодні Всесвітня федерація стоматологів, а я комунікую з нею майже щодня, і у нас зараз має бути конгрес, вона не затвердить жодної зубної пасти, яка не містить фтору. Якщо ми кажемо про проблему флюорозу, то це проблема не зубної пасти, а це проблема
того регіону, в якому ви виросли. Так. Якщо це Соснівська, Львівська область, якщо це Полтавська область, де є забруднення екологією, або Татарбунарський район, от там, да, дійсно буде флюороз, але це не від зубної пасти. Сьогодні дійсно дуже багато є зубних паст, які містять кальцій. Угу. А для дітей є, і я використовувала у своєї дитини, тосмоз там, де кальцій, фосфор, гліцерофосфат і казеїн. Угу. І це дійсно дуже позитивно. Сьогодні є вибір. Але Всесвітня федерація стоматологів, вона не затвердить зубну пасту без фтору. Тому сьогодні усі зубні пасти мають бути зі фтором. 2 хвилини, які має витратити людина на чищення зубів, не вплине. Це впливає на той фтор, який є у ґрунті і пов'язаний з мілітаристичним минулим нашої країни, а саме, чому Полтавська область? Там стояла дивізія ракетних військ. Угу. І все те паливо, вони пішли до землі, і там є флюороз. На жаль, Львівська область теж є проблема. Тому давайте все ж таки розрізняти проблему зубної пасти і проблему екології. Тобто, якщо вже екологічна проблема, паста не допоможе. Але як тоді впоратися з цією, ну, те, що екологія не робила? Якось можливо? Ви знаєте, я місяць провела в Соснівці, Львівська область. Це була спеціальна виїзна група, яка досліджувала екологічний вплив на дитину. І ви знаєте, коли ми вивчали цю ситуацію, я була відмінницею в університеті, я знаю, що таке етіологія, патогенез, але коли я не розуміла етіології, причин розвитку, не розуміла патогенез, які механізми розвитку, а бачила лише клінічну картину, це було вкрай складно. Єдине, що я можу сказати, зараз можуть мене сперечати зі мною лікарі, педіатри, але отим дітям допомагало лише одне – козине молоко. Угу. І козине молоко виводило оті надлишки токсичних речовин і не впливало на загальний метаболізм людини. До речі, це негативно впливає на кісткову систему. Тому обов'язково треба приймати препарати кальцію тим людям, які мають. Але на сьогоднішній день так, є тосмоз, ви можете використовувати. Це затверджено, японський препарат затверджений і FDI, і світовою спільнотою, і він дійсно діє. І ви можете його використовувати в своїй щоденній, після чистки зубів, зубів догляду. І для дітей також це дуже позитивно. Дякуємо. Пані Ірино, я все ж таки хочу вивідати той секрет, як же ж правильно чистити зуби. Давайте повернемось. Що має бути перш за все? Скажіть, будь ласка, перше, от для дітей це не більш актуально, а більш актуально для дорослих людей. Наприклад, ви з'їли баранину, так. І після їжі десь шматочки залишилось, і ми використовуємо зубочистку. Зубна ниточка. Або зубна ниточка. Якщо ми кажемо про гігієну, то ті проміжки між зубами також мають бути очищені. Тому є або нитка, це для фронтальної групи зубів, а для бічної поверхні зубів спеціальна інтердентальна щіточка. Така маленька щіточка, яка проходить разом з зубною пастою між зубами, очищає поверхні між зубами, а потім ви дочищаєте ще за допомогою електричної зубної щіточки. Якщо є проблеми з язиком на лід, так, то є спеціальна зубна щіточка для язика. Почистити зубною щіточкою для язика. І після того зробити ополіскувачем будь-яким. Є, знову ж таки, фторид олова, але це не той фтор, який буде зашкоджувати для людей з флюорозом. Є есенціальні масла, олійні масла. Ви можете використовувати і обов'язково маєте 2 хвилини прополоскати порожнину рота. До речі, так, сьогодні є на спеціальних дослідженнях, як впливають оті ополіскувачі на ковід. Адже перше забруднення інфекцією і вірус починає реплікацію в слинних залозах. Угу. І ви прийшли додому, ви помили руки. Так. Це нормально для так, вас. Так. Але коли ви прийшли додому, ополіскувач допоможе вам зменшити вірусне навантаження в порожнині рота. Якщо ви тільки-тільки ще не знаєте, що захворіли,
Але вже це дослідження проводиться і є попередні результати, але ми чекаємо, ось має бути офіційні дані, які проведені в спеціальних лабораторіях. На жаль, в Україні ми не маємо таких спеціальних мікробіологічних лабораторій. І тоді ми вже чітко скажемо, що ось такий, який містить фторид олова, олійні есенціальні масла, може бути використаний для того, щоб знешкодити, частково знешкодити реплікацію віруса COVID-19. 2 хвилини ми ополіскувачем. Після цього є іригатор. О, прекрасна штука. От ви пам'ятаєте свої відчуття, коли приймаємо душ? Так. Для шкіри це дуже позитивно. Чому? Тому що відновлюється кровопостачання для шкіри, і це позитивно. Те ж саме ми робимо і для порожнини рота. І якщо у вас є місток в порожнині рота, чи будь-яка конструкція, імплантат, це обов'язково, ми маємо провести ще іригацію порожнини рота. І іригатором промити. Але там є регулятор. Так. Або більше, або менше. І як наслідок ви собі обираєте, але зробити, там є певна кількість рідини, яку маєте залити, і зробити іригацію порожнини рота. І ви готові далі йти на роботу. Угу. Тому що ми рекомендуємо яким чином? Після сніданку, тому що потім ви 3-4 години не чистите зуби, так, ви спілкуєтесь з людьми, а інколи й до вечора, і це негативно вплине весь сніданок на стан здоров'я порожнини рота. І ввечері після останнього прийому їжі. І який є алгоритм, чи правильно ви чистите зуби? Якщо ви вранці прокинулись, провели язиком по зубам і немає нальоту, немає неприємного запаху, і вам не треба бігти до туалету і чистити тут же зуби, то це говорить про те, що ви якісно вичистили зуби. Якщо ви думаєте, що взагалі люди за статистикою чистять зуби 40 секунд. Ви знаєте, коли я своїй дитині спеціальний годинник, ну, лічильник часу, так, повісила, щоб він 2 хвилини чистив зуби, я зрозуміла, що я також 40 секунд. Що дає можливість все ж таки 2 хвилини? Електрична зубна щітка, яка контролює, так, якість вашої чистки зубів. І, по-друге, ваша відповідальність. Не хочете ходити до стоматолога з болем? Чистіть зуби. Повірте, це дійсно так. Не хочете, щоб ваша дитина колись потрапила до якогось поганого стоматолога? Ходіть з нею на профілактику кожні 3 місяці. Є канікули? Дитина має бути у стоматолога на профілактиці. І це дійсно убезпечить ваше здоров'я і здоров'я порожнини рота, бо я ще не сказала про дуже важливий взаємозв'язок мікрофлори порожнини рота і всієї серцево-судинної системи. А розкажіть деталі. Знову ж таки, реклама. Як дуже гарно знають телеглядачі, у вас кровоточивість ясна, використовуйте ось такий ополіскувач. Але там інфекція під яснами. І ми робили дослідження, це Національний університет охорони здоров'я України імені Платона Локоча-Шупика. І разом з Інститутом кардіохірургії Амосова ми робили дослідження. Які? Ми брали ПЦР-реакція на мікробіологічні, спеціальні по ПЦР-реакції. Сьогодні вже всі знають, що таке ПЦР-реакція. В парадонтальному кармані. А потім цей пацієнт... Ця група пацієнтів проходила лікування в кардіоінституті, їм видаляли клапани серця. Ого. І ми, ну, у них, і ми на цих клапанах, вже видалених клапанах серця, за допомогою ПЦР-реакції досліджували мікрофлору. Щоб ви не сумнівались. Мікрофлора порожнини рота, мікрофлора клапана. Ідентичні. Нічого. Коли є ота кровоточивість ясен, оця мікрофлора розноситься по кровоносному руслу і потрапляє на судини, на ушкоджений клапан серця. І чи є це проблема тільки та, про яку каже реклама? Ні, на жаль. Тому сьогодні ми маємо використовувати професійну гігієну, якщо треба парадонтологічне лікування, і, звичайно, оті засоби, які рекламують для того, щоб ополіскувач знешкодив цю мікрофлору. Тому мені би хотілося, якщо є кровоточивість яси, ви вже запізнились до лікаря. Ваша гігієна недостатньо, це не 10
не 2 хвилини, а мають бути 10 хвилин індивідуальна гігієна, щоб ви були здорові. І ця інфекція дуже небезпечна, і ще, і якщо є, не дай Боже, трансплантація нирки, чи ще якісь такі проблеми. Тому, звичайно, цю мікрофлору треба забирати. Пані Ірино, хочеться запитати у вас от вашу експертну думку з приводу того, що колись стоматолог мені пояснював, що зуби потрібно чистити механічною щіткою. Ось так, наче ти вичищаєш просто все. Не ось так, щоб руйнувати емаль. А от яка технологія чистки електронними зубними щітками? Тому що одні кажуть прикласти там секунду-дві потримати і йти й далі. Чи буде це правильно? Буде корисно для зубів? Для зубів корисно, коли там немає мікробного біофільму. Але протягом 12 годин мікробний біофільм формується після того, як ми вживали їжу. Яка особливість, наприклад, звукових щіточок? Возвратно-поступательне, от такі обертові рухи і пульсуючі. Вони розбивають мікробний біофільм. Я хочу пояснити, що таке мікробний біофільм і чому біофільм, а не еноліт. Тому що мікроорганізми в мікробному біофільмі постійно змінюються від позитивних, непатогенних до патогенних, високовірулентних. Тому необхідно як можна швидше забирати той мікробний біофільм. І якщо ви не чистили зуби, наприклад, на ніч не почистили, потім навіть нігтями ви можете здирати таку липку поверхню. Це мікробний біофільм. І є золотий стандарт руйнування мікробного біофільму, який передбачає, перше, механічне зняття. Тому що от ми сидимо тут, ми думаємо зараз про протиповітряну оборону України. Так. А в Україні військові події. Ми не думаємо про це. Є спеціальні сили, які про це думають. Ось так і мікроорганізми в цьому мікробному біофільмі, вони не думають про те, що ми використали той чи інший ополіскувач. Бо не проникає той ополіскувач в мікробний біофільм. Нам необхідно спочатку зруйнувати, а вже наступним кроком використати ополіскувач, який оті напівзруйновані мікроорганізми буде знешкоджувати. Тому головним золотим стандартом є дві речі – механічне зняття і використання антисептичних засобів або засобів, які модифікують цей мікробний біофільм, не дають можливості прилипати. От ви, можливо, бачили, реклама є, захищає ваші зуби протягом 12 годин. Так. За рахунок чого? Модифікація відбувається зубного біофільму у тих мікроорганізмів. Вони не комунікують між собою. Сьогодні, наприклад, якщо б ми виключили інтернет, ми б не змогли комунікувати між собою, так? Так. А отак от і ці спеціальні засоби, які є в зубних пастах, в ополіскувачах, вони змінюють можливість комунікувати між мікроорганізмами і таким чином не утворюється швидко зубний наліт. І, до речі, фтор дуже позитивно впливає на те, щоб змінювати оцей мікробний біофільм. Так, ну і хочеш? Да, у мене є питання на завершення. Дивіться, все ж таки ми говоримо про те, що хтось не навчився правильно чистити зуби, потім страждає з цим. Але ж є ті люди, наприклад, знаєте, які просто, можливо, не знали і протягом там 20-30 років чистили зуби по одному. І чи можливо потім, за рахунок того, що вони будуть усіх правил дотримуватися, покращити ситуацію своєї ротової порожнини? Так. Це можливо. Однозначно так. Ви знаєте, ніколи не пізно, тобто завжди можливо все виправити. Немає ніяких таких проблем. Ви знаєте, якщо людина у 6 років навчилась певно писати, є певне почерк у неї, то потім його змінити неможливо. І знаєте, є почерк у лікарів, дуже складно його прочитати. Але якщо той лікар напише в e-health-карті за допомогою комп'ютера, то там все зрозуміло. Якщо ми не навчились правильній техніці зубів, є допомога нам. Електричні засоби гігієни. Я перепрошую, але сьогодні на «Жигулях» чи на підводі з кобилою ніхто сьогодні не їде на роботу. Було б тому, коли ви берете зубну мануальну щітку, згадайте, ви поїдете на підводі чи на «Жигулях», чи все ж таки на сучасному автомобілі. Тому сьогодні краще все ж таки використати електричну зубну щітку. Є тільки одна малесенька проблема, що не у всіх в ванній кімнаті є
розетка. І можна не включити там, коли регатор необхідна електроенергія, або ви можете підключити до крану в ванні. Там ви обов'язково на це звертаєте увагу. Тому що ми поїхали на літо, а у нас в ванній кімнаті на дачі немає розетки і не могли користуватися регатором. Це була проблема значна, особливо для чоловіка. Але сьогодні є і інші, виходять на ринок, які очищують міжзубні проміжки без, на зарядці. Але дивіться, як я вже хочу зробити висновок, все одно, якщо у нас є електрична щітка, потрібно, щоб завжди були поруч Жигулі, правильно? Бо да. Ти приїжджаєш мануально. І треба чимось замінити. Да, або розрядилась. Це так викликає таку дискомфорт. Ну, це, знаєте, як з Rolls-Royce пересісти все ж таки в Жигулі або в собачу упряжку. І ви можете, наприклад, я запропоную і телеглядачам провести експеримент на собі. Почистити електричною зубною щіткою. І є спеціальні барвники, які показують, як якісно ви вичистили зубною щіткою. Покрасити. Тут же буде синій язик, не хвилюйтесь, це говорить лише про те, що скільки там є інфекція, і треба теж чистити язичок. І почистити одного разу мануальною зубною щіткою, і ви побачите різницю. Сьогодні, якщо людина вже навчилась чистити електричними зубними щітками, мануально вона вже не буде брати до рук. Тільки на про всяк випадок. Ось це точно. Пані Ірино, ми вам дуже вдячні за прекрасний ефір, за змістовну розмову, за корисні поради. А я вам дякую за запрошення, тому що дійсно нагадати, що 1 вересня мають піти за профілактикою. Це так. Дуже і дуже важливо, тому дуже дякую, що ви звертаєте на це увагу. Реклама рекламою, але ми маємо більше говорити про якість догляду за порожниною рота. Ось це точно. Ну, давай, Таран, я знаю, що тобі є що сказати. Так, ми хочемо сказати, я теж доєднуюсь до подяки, тому що, взагалі, про ротову порожнину треба дбати з дитинства і не тільки дорослим, а нам усім. Сподіваємося, що тепер ви точно знаєте, що у вас має бути і електрична щітка, і Жигулі, славнозвісні, якими ви зможете контролювати чистоту. Мене звати Макс Сербін, і з власного досвіду можу сказати, що запорука успішного дня – це актуальна інформація. На нашому YouTube-каналі «Правда тут» інформації занадто багато. А мене звати Ангеліна Таран, і ми вкотре дякуємо вам за те, що ви завжди з нами. Ми намагаємося створювати для вас цікавий контент, а від вас потрібно трішечки підтримки. Коментар, лайк і вподобайка.